Книжковий дух відчувається навіть у повітрі, адже маємо форум у Львові. Про книги говоримо сьогодні у підсумках і не лише в контексті форуму видавців. Маємо сьогодні нашого гостя, це Ігор Осташ, надзвичайний і повноважний посол України в Лівані. Доброго вечора вам. Доброго вечора. Пане Ігорю, вперше в Україні представили Мазепинське Євангеліє. Ця книга, цей фоліант є сьогодні у цій студії, він біля вас. Розкажіть, будь ласка, більш детально про цю книгу, так, в чому її особливість. Я так розумію, що крім наукового значення, вона має ще й політичне. Так, звичайно, це унікальна реліквія українського народу. І, звичайно, вона особливо зараз у час 30-річчя незалежності має особливе значення. Я думаю, що вона повинна зберігатися у всіх бібліотеках українських і особливо у місцях, пов'язаних з гетьманом Іваном Мазепою. Чому її більш детально показати? Чому її унікальність? Так, я шукав її у Лівані довгий час, 4 роки, але знайшов у Києві в Національній бібліотеці імені Вернадського. Це книга, яка видана у січні 1708 року коштом Івана Мазепи, арабською мовою, Євангеліє, яке, власне, було надруковано для православних Близького Сходу. Тобто, по факту, це перше перевидання, так, книги ще 1708 року. Так, це факсиміле, яке практично повернулося через 313 років до Батурина, тому що воно призначалося, подарункове видання призначалося для гетьмана Мазепи, і воно мало потрапити до Батурина, але в зв'язку з тим, що це були події вже 1708-го, коли згорів Батурин, і 1709 року, то лише через 313 років ми його повернули до Батурина, де робили презентацію у палаці Кирила Розумовського. Так що це дійсно для нас дуже цінна книга, і вона свідчить про мудрість політика, стратега, керівника української держави Івана Мазепи і про величезну повагу до нього з боку православних Близького Сходу, тому що тут є унікальна вступна частина на 7 сторінках – це панегірик на славу гетьману Івану Мазепі. Тому, звичайно, і цей текст, на мій погляд, повинен бути навіть в підручниках України, історії України. А чи могли б ви розгорнути книгу і показати, як вона всередині виглядає? Так, я думаю, що книга унікальна тим, що вона містить, зараз я вам його покажу, герб Івана Мазепи. Ось тут герб Івана Мазепи. І тут, до речі, перший панегірик грецькою мовою повністю повторює форму хреста Івана Мазепи, буква В і хрест. І, власне, навіть у такий спосіб дуже естетичний, дуже добре змонтований текст, власне, намагалися подякувати нашому великому гетьману Мазепі. Власне, я шукав саме цей герб у багатьох Євангеліях у Лівані, і ми знайшли 14 таких Євангелій, але, на жаль, без герба. Але, тим не менше, це підтверджує вагомість цієї книги, тому що ці книги були затерті, зачитані до дірок, до чорного кольору. І зараз про це повинні знати не тільки в Україні. Ми хочемо зробити тур презентаційний до Вселенського патріарха, також подарувати ці книги ієрархам церков усіх близькосхідних, президентам, політикам і, звичайно, студентам, які будуть вивчати богослов'я. Тому це наше надзавдання – зробити це надбанням сучасної історії, розповідь про Івана Мазепу. Насправді, от про Ліван, мені здається, в середньому пересічний українець знає небагато, так? Ми знаємо, що це країна, яка межує з Ізраїлем, так? І українсько-ліванські стосунки, так? Це щось таке, про що важко говорити людині, яка не в контексті і не в темі. Скажіть, от стосунки між Україною і Ліваном, наскільки вони важливі для обох країн? В якому напрямку вони зараз розвиваються? Йдеться про економіку, йдеться, можливо, про якусь культурну співпрацю? От куди це все рухається? У нас дуже цікаві стосунки. До речі, Ліван перший із близькосхідних і арабських країн визнав Україну. Але разом з тим ми повинні пам'ятати, що в Україні вчилося понад 12 тисяч ліванців. І це велика армія тих, хто любить Україну. Власне, близько 5 тисяч спільних сімей. 1000 з них живе в Україні, 4 тисячі в Лівані.
чого далеко ходити, у Львові у нас є понад 1000 ліванських випускників. Ми, до речі, підтримуємо цей струмінь. Ми зараз співпрацюємо над поєднанням університетів українських і ліванських. І серед наших університетів це Український католицький університет, який вже має угоду із Ліванським університетом. Зараз ми також спілкуємося із Львівським національним університетом, з Львівською політехнікою, тому що ми хочемо розширити співпрацю саме навчальну, наукову і обмін студентами. Я думаю, що в найближчий час це буде зроблено. От стратегія зовнішньої політики в Україні, так? Раніше такої не існувало. Власне, Міністерство закордонних справ презентувало її так для українців, для широкого загалу вперше за 30 років незалежності. В цій стратегії Ліван має місце? Про нього згадують взагалі як про важливий стратегічний напрямок розвитку нашої зовнішньої політики? Так, звичайно, це дуже важливий регіон. Ну, найперше, він ще й складний політично, тому що у нашому полі, у нашій зоні відповідальності є ще й Сирія. Ми відповідаємо і за Ліван, і за Сирію. Це досить серйозний, скажімо так, регіон, який впливає і на Україну. Тому що дуже часто ми говоримо про якісь розмінні монети, карти і так далі. І треба зробити все можливе, щоб про Україну чи Україну не використовували в різних хитросплетіннях і комбінаціях геополітичних. Тому для нас важливий цей регіон, але наголос у стратегії робиться саме на економічну співпрацю. Це нові ринки збуту, це нові інвестиції. І я хочу вам сказати, що Ліван є своєрідним хабом. Скажімо, вони дуже багато товарів продають на африканські країни. І разом з тим, зараз в Лівані серйозна криза. І Ліван виживає за рахунок українських продуктів. Якщо ви зайдете зараз у ліванський супермаркет, ви купите українське борошно, ви купите українську соняшнику олію, ви купите масло. Всі ліванські солодощі зроблені з українського цукру, меду і горіхів. Не всі, але велика частина. Тобто в основному про продукти харчування йдеться, так? Так, в основному йдеться про продукти сільськогосподарства, але більше третини нашого товароб'ю складає метал. Так що не тільки, тому що і будівництво розвивається, звичайно, використовується український метал. Трохи ви здивували мене із продуктами харчування. Так важко повірити, що український борщ так смакує ліванцям, і дійсно він там популярний. Так, ви знаєте, я зайшов... Все таки смаки відрізняються, правда? Східна кухня, вона трохи про інше. Ну, ми любимо ліванську кухню, це одна з найкращих світових кухонь. Але я зайшов в один супермаркет і бачу величезний такий рекламний плакат, написано «Найкраще борошно з України, а в дужках нашої сестри». Тобто навіть зараз ліванці почали сприймати Україну як дуже близьку Україні, Лівану державу. І більше того, я відчуваю навіть певний такий рух, якщо лівансько-українські сім'ї в основному жили у Лівані, то зараз дуже багато переїжджає в Україну в зв'язку з кризою. В Лівані, в тому числі в зв'язку з вибухом, якщо ви пам'ятаєте, був жахливий вибух в Бейрутському порту. Тому ліванці люблять Україну, цінують Україну і десь якоюсь мірою навіть бачать як запасний аеродром, як колись ми казали, для себе. Тому ми також намагаємося підтримувати і подаємо якомога більше інформації про Україну. Ми зараз збудували пам'ятник Шевченку у Лівані, причому бронзовий, двохметровий, чудовий пам'ятник Шевченку. Так само ми видали понад 10 книг українських арабською мовою для того, щоб розповідати ліванцям про Україну. Ми проводимо кінофестивалі, мистецькі фестивалі і, звичайно, це Мазепинське Євангеліє, яке я найближчим часом вручу президенту Лівану. Пане Ігорю, я дуже вам дякую. Дякую за те, що прийшли сьогодні у студію, розказали і про Мазепинське Євангеліє, і про Ліван. Так, можливо, привідкрили таку завісу таємничості, якою огорнута ця країна для наших глядачів. Спасибі вам. Дякую. На завершення я хочу сказати, що це мій подарунок до 360-річчя Львівського університету. Власне, і я є випускником Львівського університету. Я дуже гордий сьогодні бути разом з вами у Львові. Дякую. Дякую вам. Нашим глядачам я нагадаю, ми спілкувалися із Ігорем Осташем, надзвичайним та повноважним послом України в Лівані. Говорили про важливу подію насправді на міжнародній арені і для книговидавництва України. Це випуск вперше з 1708 року Мазепинського Євангелія. Продовжуємо, власне, розглядати найцікавіші події тижня, що минає далі.